Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, навіть коли помре, то житиме. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, преподобні всечесні отці, дорога наша улюблена українська молоде, дорогі діти, дорогі парафіяни нашого Патріаршого Собору, улюблені діти нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз з нами моляться і святкують при помощі цієї живої трансляції, дорогі гості сьогоднішнього свята. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших християнських свят у літургійному році. Свято, яке ми ще називаємо квітною або пальмовою неділею. Свято, яке є дверима до Пасхи Господньої. Недаремно ми сьогодні себе вітаючи, кажемо один одному, віднині за тиждень буде Великдень. Змістом цього свята є історична подія, яка сталася в Єрусалимі шість днів перед Пасхою, яку Христос звершить як свій перехід від смерті до життя. Сьогодні ми споглядаємо нашого Спасителя, який сідає на молоде ослятко і тріумфально входить в місто Єрусалим. Для того, щоб розкрити всю глибину цієї події і пояснити усім нам, чому ця подія є таким великим святом, Євангеліст Йоанн сьогодні дарує нам Боже Слово. І це євангельське читання нам описує єдину Божу дію, яка відбулася начебто у два етапи. Для того, щоб зрозуміти, що сьогодні сталося у Єрусалимі, євангелист розказує нам про воскресіння Лазаря, про того улюбленого друга Христового, який 4 дні лежав у гробі. І Христос воскрешає його з мертвих. І сьогодні ми чуємо про дивну вечерю у Вітанії за столом разом із Христом засідає воскреслий Лазар, той, який вчора лежав у гробі. Сьогодні вечеряє разом і своїм Спасителем, з тим, хто подарував знову йому життя. Цікаво, що ця фігура Лазаря була такою потягаючою, що всі ті юдеї, які прийшли на свято Пасхи, приходили, щоб побачити не тільки Христа, але того Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Той Лазар був таким дуже дивним чоловіком, сенсацією того пасхального Єрусалиму. І ось наступного дня Христос сідає на осля і входить у Єрусалим. І увесь народ, який зійшовся з цілої тогочасної Римської імперії у Єрусалим на свято Пасхи, виходить, щоб побачити. Побачити того, хто має владу воскрешати померлих. І, можливо, дивлячись теж на того Лазаря, який йшов поруч з Христом, усі один одного питалися, вказуючи на Христа. А хто він такий? Ким є той Христос, про якого всі так багато говорять, який ось сьогодні показується урочисто на кінець народові? Цікаво, що Євангелія відповідає на це питання, уживаючи різні символи, знаки, які ми знаходимо в книгах пророків.
Це пророки, натхнені Духом Святим люди, давали нам певні ознаки, по яких можна впізнати того єдиного, того царя, того спасителя, на якого чекав старозавітній Божий люд. Начебто відповідаючи на питання, хто він такий, люди вийшли на зустріч Христові, несучи в руках пальмове віття. Це був дуже відомий знак, символ, коли люди брали в руки це віття і виходили на зустріч комусь, це означало, що вони вітають переможця. Вітають царя, який повертається після перемоги. Ці пальмові віття вітали того, хто є здатний перемогти смерть. Сьогодні Єрусалим вітає переможця смерті. Але не тільки. Цікаво, що той знак, який сповняє на собі Ісус Христос, згідно пророка Софонії, говорить про царя, який увійде в Єрусалим, сидячи не на коні, який був символом військової, земної, людської сили, але входить, сидячи на осляті, так покірно, навіть ніжно. Бо це молоде осля показує, що той, про кого всі питають, хто він такий, не є простою людиною. Це є Бог. Єдиний цар Ізраїль, який входить у своє місто, який іде, гряде до свого народу. А на це питання, хто він такий, сам Христос, воскрешаючи Лазаря, дає відповідь. Я є воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть коли помре, житиме. У той Єрусалим. Єрусалим, який перебував у рабстві римського окупанта. В той Єрусалим, якого почала вже завмирати надія, входить джерело життя і воскресіння. Життя, яке не може подати якийсь земний володар. Джерелом того життя є життєдавець Господь. Я є воскресіння і життя. Давайте приглянемося ще до одного символу, який так описує нам важливо сьогодні Євангеліст Йоанн. Перед тим, ніж сісти на осля, війти в Єрусалим, Христос дозволив, щоб над ним виконали дивний обряд. Сестра Лазаря взяла літру дорогоцінного мира і вилила йому на ноги. Юда почав шкодувати за таким великим марнотратством. Але чому про той жест Євангеліє оповідає нам ось уже більше 2000 років? Що це має означати? Христос каже, цим вона мене приготувала на мою смерть. Але ранні оці церкви і ці піснеспіви, літургії, якими молилися ранні християни, нам ще щось іншого передають. Ісус Христос є подібний до тої посудини дорогого мира. Бо це миро, це ніщо інше, як повнота благодаті Духа Святого, та життєва сила, яка в ньому перебуває. Те миро, яке ми будемо освячувати у Страсний четвер цього тижня,
є носієм воскресіння і життя. І Христос приходить у Єрусалим, щоби померти на хресті і в момент своєї смерті вилити це миро, вилити це джерело життя і воскресіння на кожну людину. Тому-то сьогодні співає Єрусалим: «Спаси нас, Сину Божий, Осанна!» Бо спасти означає подарувати вічне життя і воскресіння. Те, що Христос носить у собі, те, ким Він є, Він іде в Єрусалим, щоб вилити на свій народ, щоб стати життям і воскресінням своїх людей, які приймають Його, які вірують у Нього, щоб подарувати таку перемогу, якої жодна людина, жодний світський володар не може здобути. Те вічне помазання, бо Христос означає помазаник Божий, яке Син Божий отримав в лоні Отця, Він приходить, щоб вилити на кожного з нас, помазати нас животворчим духом, зробити нас причасниками того воскресіння, яким Він є сам. Тому-то під час Божественної літургії, в найважливіший момент, коли ось на престолі хліб і вино перетвориться у тіло і кров Ісуса Христа, коли Він у Дусі Святому зійде до нас, ми будемо співати подібний гімн. «Осанна во вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». І Він дійсно прийде. Прийде, щоб нас з вами зробити причасниками Його тіла і крові, нас з вами вчинити причасниками Його життя і Його воскресіння. Тоді ми зрозуміємо, чого сьогодні ми так радісно святкуємо це свято, постаємо причасниками того воскресіння, у яке нас хоче впровадити наш Господь, який ось гряде у Єрусалим. Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, житиме. Цікаво, що інтуїтивно відчули, що у Христі є джерело воскресіння у день входу Його в Єрусалим саме молодь і діти. Тому сьогоднішнє свято Квітної неділі є святом віруючої нашої молоді. Улюблені дівчата, хлопці, наша молода, вітаю вас сьогодні з тим вашим святом. Бо сьогодні ви є учителі, учительки віри у спільноті Христової Церкви. За вас ми сьогодні особливо молимося. Ми знаємо, що молодість часом називають весною, весною людського життя. І коли ми спостерігаємо, що ось уже зелені галузки розпускаються, ми всі кажемо, життя пробуджується, життя перемагає. Сьогодні саме на плечі нашої молоді найбільше упав тягар тої війни. Той цвіт нашого народу сьогодні гине на фронті. Але ми теж бачимо, що сьогодні свята справа захисту своєї батьківщини стала великим молодіжним рухом. Як зворушливо сьогодні звучать ті слова молоді, яка в обличчі смерті шукає за джерелом життя і спасіння і каже Христові: «Осанна, ти є мій Спаситель, ти
ти є секретом моєї стійкості. Бо той, хто є причасником джерела воскресіння, не боїться смерті. Хто має можливість черпати з джерела життя і воскресіння, стає носієм, причасником тої перемоги, яку сьогодні пальмовим віттям святкує Єрусалим. Тої перемоги, яку через героїчну українську молодь Господь Бог, який джерелом всякої перемоги, дарує ось Україні. Сьогодні, коли ви будете посвячувати ці гілки верби, які ви принесли до храму, помоліться за українську молодь. Хоча би один раз, Господи, помилуй. За наших дівчат і хлопців, які грудьми тримають героїчний Бахмут, Авдіївку і інші гарячі точки лінії фронту. І ми віримо, як сьогодні до нас, на наші престоли, до нашого Києва, як нового Єрусалиму переможено, прийде Христос, носій джерела і воскресіння, ми з вами є народом непереможним. Тому це велике свято, яке веде нас до Пасхи Господньої, разом із молодими серцями заспіваємо тому, хто є єдиним нашим Спасителем, єдиною нашою надією. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зі святом вас! Thank you.